Грип та застуда – невід'ємні супутники дощової осені та холодної зими. Захиститись від гострих респіраторних вірусних інфекцій допоможуть неспецифічні методи профілактики. Це здоровий спосіб життя. Це максимально можливе перебування на свіжому повітрі, уникання перебування в великої скупченості людей, повноцінний нічний сон. Для тих, хто не хоче хворіти довго та з ускладненнями, варто уникати стресових ситуацій, слідкувати за достатньою зволоженістю повітря в приміщенні та подбати про те, щоб харчування було не лише вітамінізованим, а й білковим. Основний імунологічний захист наш, імуноглобулін, він синтезується з білка. Відповідно, щоб імунна система повноцінно працювала, треба мати достатню кількість оцього білка. Тобто не можна себе обмежувати в м'ясі, рибі, в сирі, в творозі. Оце одне з таких основних принципів дієтології в імунології. На цей осінньо-зимовий сезон Всесвітня організація охорони здоров'я передбачає циркулювання на нашій території 3 штамів вірусу грипу. 2 з них – це віруси грипу А, які є найбільш небезпечні. Ми знаємо, що всі епідемії, пандемії викликаються саме вірусами групи А. З них – це вірус H1N1 Каліфорнії, який циркулював вже декілька років, а у другий вірус, який приходить на наші терени, відноситься до класифікації H3N2, його не було вже давно на нашій території, тобто можна передбачати, що власне спалах грипу буде зумовлений ним, тому що ми не маємо до нього імунітету. У боротьбі з вірусом грипу, за словами Ольги Малишок, неспецифічна профілактика може виявитись неефективною. Єдиним методом профілактики грипу є вакцинація. Це єдиний метод, який дозволяє, от так скажемо, в штучний спосіб виробити імунітет до віруса. Вже з наступного тижня вакцини проти грипу будуть доступні в аптечній мережі міста. Вакцинуватись найкраще саме зараз. Тобто, коли ще немає росту захворюваності. Тому що для повноцінного формування імунітету проти грипу має пройти 10-14 днів. Якщо ви вирішили вакцинуватись від грипу, Ольга Малишок радить проконсультуватись з дільничним терапевтом або лікарем-імунологом, який з'ясує, чи немає протипоказань до щеплення та порекомендує вакцину.